Так, в'язати будемо ми на 3 розміри: XSS, ML і XL, 2XL. Беремо в роботу вже нашу ниточку, одну нитку паєтки на тенселі і 3 ниточки бавовни з шовком, це в моєму випадку. І на спиці номер 4 набираємо наступну кількість петель. Для самого меншого розміру набираємо 100 петель. Набирати потрібно самим звичайним класичним способом. Далі на середній розмір 106 петель і на самий великий розмір 112 петель, плюс 1 петля для замикання в коло. Тобто 101 петлю, 107 петель і 113 петель відповідно для кожного розміру. Набрали необхідну кількість петель, ретельно розрівняли всі петлі по спицям, щоб не було ніяких перекрутів. І тепер нам потрібно з'єднати наші петлі в коло. Для цього ми із лівої спиці на праву перезнімемо ось цю першу петельку, а першу петлю, яка була в нас на правій спиці, перекинемо через перезняту петлю. І тепер підтягуємо ниточку і надягаємо маркер початку ряду. Саме звідси у нас буде починатись і закінчуватись новий ряд. І тепер переходимо до в'язання горловини, яку ми будемо в'язати резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею. Перша петля в нас повинна йти лицьова, тому ми її пров'язуємо, дивлячись на те, як у вас розташовані петлі. Мені, щоб пров'язати звичайну петлю, потрібно за передню стінку пров'язати, а так як мені потрібна схрещена, я буду пров'язувати за задню стіночку. Виворотну петлю в'яжемо, як зазвичай. І знову лицьова петля і виворотна петля. Лицьова схрещена петля, виворотна звичайна петля. Так просуваємось до кінця ряду. Лицьова схрещена, виворотна звичайна. Все, дов'язуємо цей ряд до кінця. Пров'язали перший ряд і наступні ряди горловини в'яжемо так само, резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею. Ось в мене перша лицьова петля, я її не розгорнутою, а схрещеною пров'язую. Лицьова, виворотна звичайна. Знову лицьова я пров'язую за задню стінку, виворотна звичайна. Якщо ви в'яжете класичним способом, у вас вони будуть розгорнуті іншою стороною. Ви просто перехрещуєте і в'яжете схрещеною петлею. Все, дов'язуємо другий ряд до кінця. І 3, 4 і 5. Тобто всього в нас горловина складатиметься із 5 рядів резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею. Дов'язуємо і зустрічаємось на другому етапі. Горловина в нас зв'язана, і тепер нам необхідно пров'язати 2 додаткових ряди, підготовчих для того, щоб потім почати вив'язувати візерунок по кокетці. І так, в першому ряді нам необхідно додати певну кількість петель, щоб вийти на необхідну і правильно розташувати наш візерунок. Розміру XSS необхідно додати рівномірно 44 петлі. Розміру ML необхідно додати рівномірно 50 петель, а розміру XL, 2XL необхідно рівномірно додати 56 петель. Додавати петлі необхідно наступним чином. Наприклад, я пров'язую лицьову схрещену виворітну, тобто петлі поки що в'яжемо за візерунком, потім роблю накид і далі продовжую в'язати візерунок. Знову накид і візерунок продовжую в'язати. Тобто для самого більшого розміру можна додавати петлі через 2.
лицьова виворітна, накид, лицьова виворітна, накид. І ми якраз вийдемо на необхідну кількість петель. Для менших розмірів там трішечки менше необхідно додати петель, тому можна чередувати, наприклад, 1 друга петля накид, а потім 1 друга третя петля накид. Знову 1 друга накид, 1 друга третя накид. Тобто чередувати 2 і 3 петлі і між ними робити накиди. І таким чином наприкінці ряду ми вийдемо на необхідну кількість петель. Все, продовжуємо додавати петлі завдяки накидам для нашого візерунка. Пров'язали ряд з додаванням, і на цьому етапі необхідно ретельно перерахувати петлі. У самого маленького розміру повинно бути 144 петлі, у середнього розміру повинно бути 156 петель, і у найбільшого розміру повинно, щоб було 168 петель. І другий цей нестановний ряд в'яжемо наступним чином. Ці всі петлі в'яжемо за візерунком, тобто схрещена лицьова, звичайна виворітна, а ось коли ми доходимо до доданої петлі накиду, її ми пров'язуємо лицьовою схрещеною петлею, щоб в нас не було тут дірочок зайвих. Знову там лицьова схрещена, наприклад, далі звичайна виворітна петля, і от знову в мене накид, я його пров'язую схрещеною лицьовою петлею. І ось тоді тут зайвих дірочок не утворюється. Все, дов'язуємо цей другий настановний ряд. Все, ми пров'язали після горловини 2 настановних ряда, додали необхідну кількість петель, перерахували. Ось таким чином в нас виглядає горловинка і додані петлі. І тепер приступаємо до в'язання самої кокетки і основного візерунку на неї. І так, приступаємо до в'язання. Перший ряд в'яжемо наступним чином. Ось тут у нас ми почнемо не з початку рапорту прям в'язати, а з неповного рапорту, і потім закінчимо теж неповним рапортом, для того, щоб в нас симетрично розташовувався візерунок і наші петлі. Тобто зараз ми з вами пров'яжемо 4 петлі неповного рапорту. Перша петля лицьова, тут ми вже в'яжемо звичайні лицьові петлі, друга лицьова і третя лицьова. 3 лицьові петлі пров'язали. І тепер нам потрібно пров'язати 2 петлі із нахилом праворуч. В мене розташовані петлі правильно, я буду пров'язувати ось за ці передні стінки, підхоплюючи їх разом. І в нас утворився нахил праворуч. Все, ось 4 петлі неповного рапорту пров'язано. Можна на початку в'язання, для того, щоб краще орієнтуватись, відокремити ці петлі від основного, від повного рапорту, і далі вже починати в'язання з повного рапорту. І так, накид, лицьова петля, накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Тут мені потрібно ось цю петелечку ось так розгорнути і за задні стінки пров'язати разом. І в мене нахил пішов ліворуч. Далі 7 петель лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер 2 петлі разом із нахилом праворуч. Тут у мене все правильно розташовані петлі. І 2 петлі разом пров'язую за передні стіночки із нахилом праворуч. Ось ми з вами пров'язали повний рапорт, який складається із 12 петель. Ось з вами рахуємо від маркеру: 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 петель повного рапорту. Зараз пров'яжемо його ще один раз, і далі ви дов'яжете цей ряд до кінця самостійно. Я можу знову відокремити цей рапорт, щоб зручно було орієнтуватись. Ви можете робити так само, а можете
просто в'язати рапорт за рапортом. І так, накид, лицьова петля, накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч, я розгорну одну петельку і зі задньої стіночки пров'язую. Далі 7 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І 2 петлі разом із нахилом праворуч. Підхоплюю за передні стінки і пров'язую. Другий рапорт пров'язала. І так далі, повторюючи цей рапорт, дов'язуємо майже до кінця і потім закінчимо неповним рапортом. І ось залишився перед маркером початку ряду, залишився неповний рапорт, ми його в'яжемо від початку, як зазвичай, накид, лицьова, накид. Далі 2 разом із нахилом ліворуч. І далі дов'язуємо ці 4 петлі лицьовими петлями. Тобто тут 4 петлі в нас. І на початку ряду в нас було 3 петлі лицьові і 2 разом. Тобто оце у нас повний рапорт, він у нас просто розподілений на 2 частини. На початку ряду і наприкінці. І так, перший ряд ми з вами зв'язали, і другий непарний, точніше, другий парний ряд і всі наступні парні ряди в'яжемо за візерунком. Тобто, якщо лицьові петлі, то вони пров'язуються лицьовими, там, де ми 2 разом в'язали, вони теж в'яжуться лицьовими, і накиди теж пров'язуємо лицьовими петлями. Тобто повністю всі парні ряди пров'язуємо лицьовими петлями. Все, дов'язуємо цей другий ряд до кінця. Все, перший і другий ряди візерунка в нас пров'язано. Третій ряд візерунка. Починаємо з неповного рапорту, пров'язуємо 2 лицьові петлі, далі 2 петлі разом із нахилом праворуч. Так, ось таким чином я зараз розгорну петлі і за передні стіночки пров'яжу 2 разом із нахилом праворуч і накид. 4 петлі неповного рапорту пров'язала і переходимо до в'язання повного рапорту. 3 лицьові петлі, 1, 2, 3, накид. Далі 2 петлі разом із нахилом ліворуч, я розгортаю і за задні стінки пров'язую 2 разом із нахилом ліворуч. Далі 5 лицьових петель, 1, 2, 3, вискочила ниточка, зараз 3, 4 і 5. Далі 2 разом із нахилом праворуч, я розгортаю і за передні стінки пров'язую їх разом. І закінчується рапорт накидом. Все, ми пров'язали з вами повний рапорт. Зараз ще раз його пров'яжемо. І так, 3 лицьові, 1, 2, 3, накид, 2 разом із нахилом ліворуч, розгортаю, 2 петлі за задню стінку пров'язую. Далі 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. 2 разом із нахилом праворуч, теж потрібно мені розгорнути. І за передню тепер стінку пров'язати разом. І накид. Ось ми з вами пров'язали 1 неповний, 2 повних рапорти і дов'язуємо цей ряд повними рапортами і останнім неповним рапортом до кінця. І 4-й парний ряд пров'язуємо весь просто лицьовими петлями самостійно. 5-й ряд схеми.
В цьому ряді нам знадобиться гачок, за допомогою якого ми будемо з вами вив'язувати шишечки. І так, починаємо в'язання 5-го ряду з неповного рапорту. Лицьова петля, далі 2 петлі разом із нахилом праворуч, мені потрібно розгорнути ці 2 петлі, за передню стінку пров'язати. Далі накид і лицьова петля. Неповний рапорт пров'язала і починаю в'язання повного рапорта. 4 лицьові петлі, перша, друга, третя і четверта. Далі накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Розгортаю петлі потрібними мені стінками і з задню стінку пров'язую 2 петлі разом. Далі 1 лицьова петля. І з наступної петлі будемо вив'язувати шишечку. Беремо гачок, вводимо гачок в петельку, витягаємо першу петлю, робимо накид, це друга петля. Знову вводимо спицю в петлю, витягаємо третю петлю, накид, це четверта петля, і витягаємо 5-ту останню петлю. Підхоплюємо робочу нитку і протягуємо її скрізь всі ці 5 петель. І повітряною петлею закріплюємо. Ось таким чином. Тепер вводимо спицю на 1 петлю нижче, тобто не в цю, а ось в наступну петлю. Підхоплюємо робочу нитку, трішечки поправляємо шишечку, перетримуємо її, і цю петлю, яку ми витягли, протягуємо скрізь петлю, яка в нас була наприкінці шишечки. Тепер знімаємо, перезнімаємо цю петельку спочатку на ліву спицю, а потім на праву і підтягуємо її. Все, першу шишечку ми з вами зв'язали. Далі продовжуємо рапорт. 1 лицьова петля, 2 петлі разом із нахилом праворуч, розгортаю ці 2 петлі і пров'язую за передні стінки. Ще раз. Так, за передні стінки, накид і лицьова петля. Все, ми з вами повний рапорт пров'язали. Зараз ми ще раз його повторимо. 4 лицьові петлі, перша, друга, третя, четверта, накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч, 1 лицьова петля, і далі будемо формувати шишечку. Беремо гачок, вводимо в першу петельку, витягаємо першу петлю, накид, це друга петля, витягаємо третю петлю, накид, це четверта, і витягаємо 5-ту петлю. Підхоплюємо робочу нитку і скрізь 5 петель виводимо і закріплюємо повітряною петлею. Далі вводимо гачок на 1 петлю нижче, ось вона, витягуємо нитку і протягуємо скрізь петлю, яка на гачку, і добряче затягуємо. Перевдягаємо на ліву спицю і тепер на праву спицю. Все, ось вона, шишечка у нас утворилась. Далі дов'язуємо рапорт. 1 лицьова петля, 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид і лицьова петля. Все, другий рапорт ми теж з вами зв'язали. Ось у нас 2 шишечки. Перша шишечка і ось друга шишечка. Все, дов'язуємо цей 5-й ряд до кінця. Наприкінці в нас буде тут неповний рапорт, без перших 4 петель. І самостійно дов'язуємо лицьовими петлями 6-й парний ряд. 7-й ряд схеми. Починаємо з неповного рапорта. Спочатку 2 петлі разом із нахилом праворуч,
Далі накид і 2 лицьові петлі. І тепер повний рапорт. 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4 і 5. Накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Так, ще раз, 5 лицьових петель, накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Далі 1 лицьова петля, 2 петлі разом із нахилом праворуч. Накид і 2 лицьові петлі. Рапорт завершено. Ще один раз пров'яжемо 5 лицьових петель, 3, 4, 5. Далі накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч, 1 лицьова петля і 2 петлі разом із нахилом праворуч. Накид і 2 лицьові петлі. Другий рапорт пров'язано. Продовжуємо цей рапорт до кінця 7-го ряду і 8-й ряд пров'язуємо повністю лицьовими петлями самостійно. 9-й ряд схеми. Починаємо з неповного рапорту і пров'язуємо 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4. І далі в нас починається повний рапорт. Спочатку ми робимо накид, і тепер нам потрібно 3 петлі пров'язати разом із центральною петлею посередині. В мене петлі розгорнуті так, як треба. Я заводжу спицю під другу петлю і обидві петлі знімаю, зі спиці не пров'язуючи. Третю пров'язую і тепер перекидаю зняті петлі через пров'язану петлю і підтягаю. І ось таким чином у нас виходить середня петля посередині. І далі роблю другий накид. Потім 3 лицьові петлі. І знову робимо те ж саме. Накид. 2 петлі ось таким чином знімаю, лицьову пров'язую, перекидаю зняті петлі. Вийшло 3 петлі разом із центральною петлею посередині. Далі накид і 3 лицьові петлі. 1, 2, 3. Це пров'язали повний рапорт. Зараз пров'яжемо його ще раз. Накид, 3 лицьові разом, 2 знімаю, 3 пров'язую і зняті петлі перекидаю і підтягую. Накид, 1, 2, 3 лицьові і знову накид і 3 петлі разом. 2 зняли, 1 пров'язали і зняті перекинули. Накид і 3 лицьові петлі. 1, 2, 3. Другий повний рапорт пров'язали. І таким чином дов'язуємо цей 9-й ряд до кінця, і 10-й ряд в'яжемо самостійно, просто лицьовими петлями. Ось ми дійшли майже до кінця 9-го ряду, і в нас для того, щоб його закінчити, це в нас іде неповний рапорт, для того, щоб нам його закінчити, ось маркер початку ряду, в нас не вистачає, нам потрібно пров'язати 3 петлі разом, але в нас посередині них стоїть маркер. Тому ми в цьому ряді маркер початку ряду трішечки будемо зміщувати. І так, за візерунком робимо накид, знімаємо 2 петлі, маркер поки прибираємо, пров'язуємо 3, перекидаємо петлі, пров'язуємо 3 разом петлі з центральною петлею посередині і робимо накид. І ось тепер вже повертаємо маркер. І ми вже з вами зараз знаходимося в 4-му
в 10-му парному ряді. Все, пров'язуємо цей парний ряд просто лицьовими петлями до кінця ряду. 11-й ряд в'яжеться так само, як і 9-й ряд, тільки неповний рапорт на початку ряду не 4 петлі, а 3 петлі, тому що ми одну петлю змістили в 10-му ряді. І так, пров'язуємо 3 лицьові петлі, далі робимо накид, 3 петлі разом із центральною петлею посередині, знову накид, 3 лицьові петлі, 1, 2 і 3. Знову накид, 3 петлі разом з центральною петлею посередині, знову накид і 3 лицьові петлі. Це ми з вами пров'язали один повний рапорт. Далі ще раз пров'яжемо наступний повний рапорт. Накид, 3 петлі разом з центральною петлею посередині, накид, 3 лицьові петлі, знову накид, 3 петлі разом, накид і 3 лицьові петлі. Другий рапорт пров'язали і дов'язуємо цей 11-й ряд до кінця і 12-й лицьовими петлями. І 13-й ряд ми в'яжемо так само, як і попередні два ряди непарні, тобто 11 і 9. 3 лицьові петлі після зміщення, в нас так і залишаються зараз, і новий рапорт. Накид, 3 петлі разом, накид, 3 лицьові петлі, знову накид, 3 петлі разом і 3 лицьові петлі. Рапорт такий самий, повторюємо його до кінця 13-го ряду, і 14-й парний ряд в'яжемо весь лицьовими петлями самостійно. 15-й ряд схеми. Увага! В цьому ряді ми почнемо рівномірно додавати петлі для того, щоб у нас розширювалась кокетка. Тобто ми в кожному нашому рапорті будемо додавати по 2 зайві петлі за рахунок накидів. І в нас тепер з 15-го ряду рапорт петель буде складати не 12 петель, як було до цього, а 14 петель. Починаємо ми, як завжди, з неповного рапорту. Спочатку ми пров'язуємо 2 петлі разом із нахилом ліворуч і 1 лицьова петля. Переміщуємо маркер і починаємо в'язати новий рапорт. 4 лицьові петлі, 1, 2, 3, 4. Тепер 2 петлі разом з нахилом праворуч. Перегортаю петлі і пров'язую 2 петлі разом із нахилом праворуч. Накид. І далі, увага! Ось цей накид, це він компенсує у нас ці 2 петлі, які пров'язані разом. А далі в нас будуть додаватися накиди для збільшення петель. І так, ми з вами в'яжемо 1 лицьова петля, накид перший, 1 лицьова петля, накид другий. І ось ці 2 накиди ми потім в 16-му ряді з вами будемо пров'язувати не як зазвичай, а схрещеними, для того, щоб в нас не утворювалось зайвих дірочок і не псувався наш візерунок. І так, далі в'яжемо лицьову петлю, накид робимо, і тепер 2 петлі разом із нахилом ліворуч і лицьова петля.
Таким чином, тепер наш рапорт складає 14 петель. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. І повторюємо все далі. 4 лицьові петлі, 2, 3, 4. 2 петлі разом із нахилом праворуч. Праворуч, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, ще раз лицьова петля, накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч, і лицьова петля. Все. Повторюємо цей повний рапорт до кінця ряду і закінчуємо неповним рапортом. І ось останній неповний рапорт. Починаємо з 4 лицьових петель. 2, 3, 4. 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид. І далі лицьова петля, накид, лицьова петля, накид і лицьова петля, накид. Все, ми з вами пров'язали 15 ряд, переходимо на 16, і я буду показувати вам, як пров'язати саме ті накиди, які ми додавали для збільшення кокетки. Спочатку ми просто в'яжемо лицьовими петлями, це неповний цей рапорт. Тут у нас вже 2 петлі стало, а не так, як було раніше. Спочатку у нас було 4, потім 3 пішло на зменшення. Зараз вже у нас тут 2 петлі за рахунок візерунка. І далі всі петлі, які в нас лицьові, ми так і в'яжемо лицьовими. Далі, ось петля, де в нас ми пров'язували 2 разом, теж лицьова. І поряд із нею накид в'яжемо звичайною лицьовою петлею, щоб дірочка утворилась. А ось наступні 2 накиди будемо в'язати схрещеними. Тут в нас лицьова, ось наступний накид, я пров'язую за задню стінку схрещеною і підтягую. Далі лицьова, і цей другий теж за задню стінку з хрещеним накидом і підтягнула. І далі цей рапорт дов'язую звичайними лицьовими петлями. І ось дивіться, там, де ми з вами пров'язали накиди з хрещеними, в нас тут дірочок немає. І візерунок в нас від цього не зміниться. Все. Далі в'яжемо самостійно. От лицьова, далі знов лицьова. Лицьова, ось у нас подвійна була лицьова, тобто разом ми пров'язували, і цей накид звичайною лицьовою петлею. А далі лицьова, наступний з хрещеною, далі лицьова, наступний накид з хрещеною лицьовою, і далі до кінця ряду і накид, і петлі в'яжемо просто звичайними лицьовими петлями. Все, дов'язуємо цей 16-й ряд до кінця самостійно. 17-й ряд візерунка. Починаємо з накиду і 2 петлі разом і з нахилом ліворуч. Розгорну. Так, і пров'язала. Так, далі починаємо новий рапорт. 3 лицьові петлі. Перша, друга, третя. Далі 2 петлі разом із нахилом праворуч. Накид. 7 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І далі закінчуємо рапорт, накид і 2 петлі разом із нахилом
ліворуч. Все, один рапорт пров'язано. Другий рапорт в'яжемо так само. Починаємо з 3 лицьових петель. Перша, друга, третя. Далі 2 петлі разом із нахилом праворуч. Накид, 7 лицьових. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. І далі накид і 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Все, повторюємо цей повний рапорт до кінця, закінчуємо неповним. І 18-й парний ряд пров'язуємо лицьовими петлями самостійно. 19-й ряд візерунка. Перезнімаємо маркер початку ряду і починаємо в'язати наступним чином. Лицьова петля, накид. І ось цю петлю нам зараз треба перемістити. Чому? Тому що нам потрібно пров'язати 2 петлі разом. Нам заважає маркер, тому ми ось таким чином переміщуємо цю петельку. І починаємо в'язати 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Лицьова петля і 2 петлі разом із нахилом праворуч. Накид, далі 4 лицьові петлі, перша, друга, третя, четверта. Тепер беремо гачок і в цьому ряді ми робимо шишечку. Я вже детально не буду розповідати, ви вже знаєте, як це робити. Так, і далі 4 лицьові петлі. Перша, друга, третя, четверта і накид. Ця петелечка в нас переміщується, і так буде в кожному рапорті. Знімаємо маркер, переміщуємо петельку. І новий рапорт починаємо так само, як і попередній. 2 петлі разом із нахилом ліворуч, 1 лицьова, 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид, 4 лицьові петлі, 1, друга, третя, четверта. І знову робимо шишечку. Вводимо гачок, витягуємо першу петлю, накид, це друга, третя, накид, це четверта і п'ята. Пров'язуємо разом, фіксуємо, вводимо гачок в петлю попереднього ряду, витягаємо нитку і протягуємо, перевдягаємо. Спочатку на ліву спицю, а потім на праву. Підтягнули і закінчуємо рапорт 4 лицьовими петлями, 2, 3, 4 і накид. А останню петлю переміщуємо. Все, знов починається новий рапорт. Далі пров'язуємо все так само до кінця ряду і закінчуємо неповним рапортом. А 20-й парний ряд пров'язуємо весь лицьовими петлями, як і всі попередні ряди. 21 ряд візерунка. Починаємо з 2 лицьових петель, переміщуємо маркер і починаємо повний рапорт. Повний рапорт у нас починається із накиду. І тепер нам потрібно 3 петлі пров'язати разом із центральною петлею посередині.
Тому ми 2 перші петлі знімаємо, 3 пров'язуємо лицьовою і зняті петлі перекидаємо на пров'язану петлю. Ось таким чином ми пров'язали 3 петлі. І робимо ще один накид. Таким чином ми компенсували ті петлі, які пров'язали. Далі 3 лицьові петлі. І наступна петля у нас буде, з наступної петлі ми будемо вив'язувати шишечку. І так, перша, друга, третя, четверта, п'ята петля, пров'язуємо їх і фіксуємо. Тепер гачок в петлю попереднього ряду і затягуємо. Все, перезнімаємо і вдягаємо на праву спицю. В цьому ряді у нас в кожному рапорту буде по 2 шишечки. І так, одну ми пров'язали, далі між ними 3 лицьові петлі, і тепер в'яжемо другу, так само, як і попередню. Знімаємо і перезнімаємо. І далі 3 лицьові петлі. Перша, друга і третя. Повний рапорт пров'язали. У нас ось із вами ось такий трикутничок із шишечок утворився. І повторюємо цей рапорт далі. Накид, 3 петлі разом із центральною петлею посередині, знову накид, 3 лицьові, одна, друга і третя. Далі перша шишечка, три лицьові, перша, друга і третя, і друга шишечка. Переділи і до кінця ряду 3 лицьові. 1, 2 і 3. Ось у нас теж трикутничок із 3 шишечок. Все, повторюємо цей рапорт до кінця ряду і закінчуємо неповним рапортом. І 22-й парний ряд пров'язуємо лицьовими петлями. 23-й ряд візерунка. Починаємо з неповного рапорту, пров'язуємо 2 лицьові петлі, перекидаємо маркер, і повний рапорт у нас починається із 4 лицьових петель, перша, друга, третя і четверта. Далі ми вив'язуємо шишечку, першу в цьому рапорті. Так само набираємо на гачок 5 петель, пров'язуємо їх і закріплюємо. Тепер в петлю попереднього ряду теж закріплюємо, знімаємо і переносимо на ліву спицю. Тепер на праву і далі в'яжемо лицьову петлю, потім 2 петлі із нахилом праворуч, накид,
лицьова петля, накид, 2 петлі із нахилом ліворуч, лицьова петля і друга в цьому рапорті шишечка. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Пров'язали, закріпили. І тепер в петлю попереднього ряду так, шишку пров'язали, а тут в мене помилково перемістився маркер. В нас тут до кінця рапорту лишилася одна петля, яку ми пров'язуємо лицьовою петлею. А ця петля в нас вже на наступний рапорт повинна перейти. То я в минулому ряді випадково не туди маркер поставила. Ось рахуємо наші петлі повного рапорту пров'язаного. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Все вірно. І так, починається рапорт із 4 лицьових петель. Потім у нас вив'язується, ось вона, петля, де шишечка вив'язується. Потім йде лицьова петля. Далі 2 петлі разом ось із нахилом праворуч, накид, лицьова петля. Знову накид, потім 2 петлі разом із нахилом ліворуч, далі лицьова петля, шишечка і лицьова петля. Все, ось із таких петель складається повний рапорт. В'яжемо його майже до кінця ряду і закінчуємо неповним рапортом. І ось дійшла я до неповного останнього рапорту, пров'язую 4 лицьові петлі. Далі наступна в нас іде шишечка. Далі лицьова петля, 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид, лицьова петля, накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч, лицьова петля. І ми дійшли з вами до кінця ряду. І тут я, дівчата, прошу вибачення, я припустилася помилки на початку цього 23-го ряду. Я почала в'язання із 2 лицьових петель, а повинна була почати в'язання із шишечки і потім наступна лицьова петля. І у нас тут не вистачає одної шишечки для симетрії, тобто в цю сторону йдуть 3, а в цю 2. Тут повинна була бути 3 шишечка. Але кому не жалко розпустити один ряд і перев'язати, то перев'яжіть, будь ласка. А кому жалко, можна в цьому 24-му ряді не лицьовою петлею пров'язати, а саме вив'язати шишечку. Воно не дуже буде помітно, там різниця в один ряд. Я от саме так і зроблю. Перша, друга, третя, четверта, п'ята петелечка. Пров'язую їх разом, закріплюю. Далі в петлю попереднього ряду знімаю і перезнімаю.
І ось таким чином ми її доробили. Зараз я її перезніму. І ось у нас сюди 3, воно навіть і не помітно. Все, тепер цей 24 ряд дов'язуємо просто лицьовими петлями, як ми зазвичай в'яжемо всі парні ряди. І в 25-му вже почнемо новий ряд і новий рапорт за візерунком. Все, бачите, воно виглядає майже непомітно. 25-й ряд візерунка. В цьому ряді ми з вами будемо ще раз додавати петлі для розширення нашої кокетки, тобто кількість петель в рапорті в нас буде збільшуватись. Перший раз, це вже буде третє таке додавання. Перший раз ми з вами додавали, коли пров'язали горловину і потім рівномірно розподіляли і додавали певну кількість петель. Другий раз ми це робили в 15-му ряді, коли у нас кількість петель в рапорті збільшилась з 12 до 14. І третій раз зараз ми будемо це робити в 25-му ряді, де в нас кількість петель теж збільшиться з 14 до 16 петель. І так, приступаємо до в'язання 25-го ряду. І розпочинаємо ми з неповного рапорту, з в'язання 2 лицьових петель. Так, пров'язали. І тепер повний рапорт. Починається він із першої шишечки. 2, 3, 4, 5. Ой, не туди 5. Так, пров'язую. Так, закріплюю і в петлю попереднього ряду. Так, зняли і перезнімаємо на праву спицю, підтягнули. Далі в нас іде лицьова петля і друга шишечка. Перша, накид, друга, накид, третя. Ой, так, перша, друга, заново заплуталась. Так, перша, друга, третя, четверта і п'ята. Так, пров'язую і закріплюю. І перезнімаю. Так, ось у нас 2 шишечки вздовж оцієї центральної петлі. І так, рапорт почався шишечка, лицьова шишечка. Далі 2 лицьові петлі. Перша, друга. Тепер 2 петлі разом із нахилом праворуч. Теж ось таке соскочує все. Далі накид, який компенсує саме ці 2 петлі, і цей накид в нас іде за візерунком. І далі ми будемо додавати 2 накиди зайвих. Лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова. Тобто оці 2 накиди ми потім в парному ряді будемо пров'язувати лицьовими схрещеними петлями, і завдяки ним у нас розшириться кількість петель в рапорті. Далі цей накид вже йде за візерунком, який компенсує ось ці 2 петлі, пров'язані разом із нахилом ліворуч. І закінчуємо цей рапорт 2 лицьовими петлями. І тепер перерахуємо наші петельки. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Все, ми з вами пров'язали рапорт 25-го ряду і збільшили кількість петель в рапорті на 2. Далі повторюємо цей рапорт по колу і закінчуємо неповним рапортом. А 26-й парний ряд в'яжемо, як зазвичай, лицьовими петлями, окрім тих накидів, які ми додавали для збільшення нашої кокетки. От зараз я розпочинаю новий рапорт, пров'язую петлі лицьовими.
Так, ось цей перший накид, він у нас за візерунком, ми його звичайним пров'язуємо, звичайною лицьовою. А далі наступних 2 накиди будемо пров'язувати схрещеною петлею. Ось у мене накид, і я за задню стінку схрещеними пров'язую. Далі лицьова, і ось цей другий накид теж схрещеною петлею. І все. Далі дов'язуємо звичайними лицьовими петлями рапорт до кінця. Все. І в нас ось тут зайвих дірочок не утворюється, завдяки тому, що ми пров'язуємо схрещеними петлями. Все, дов'язуємо цей 26 ряд до кінця. 27 ряд візерунка. Для того, щоб в нас візерунок не збився, нам в цьому ряді необхідно ось цю останню петлю з неповного рапорту наприкінці ряду перенести на початок ряду. Тобто ми її не пров'язуємо, хто пров'язав, розпустіть, і маркер зміщуємо на одну петлю праворуч. Ось таким чином. Тепер ось тут 3 петлі. І ми починаємо в'язання з вами з 2 петель, пров'язаних разом із нахилом ліворуч. Ось таким чином я пров'язую. І далі лицьова петля неповного рапорту. А потім, коли ми будемо доходити цей ряд за схемою, за візерунком до кінця, то ось тут ми цю петлю компенсуємо накидом. Там за схемою у нас буде тут накид. Тому ми останній тут наприкінці ряду зробимо накид. Так, а тепер як ми в'яжемо цей рапорт. І так, перша петля у нас тут лицьова. Далі у нас іде шишечка. Це останній ряд, коли в нас ідуть шишечки, і в нас буде по одній шишечці в рапорті. І так, вив'язуємо шишечку. Так, пров'язали. Далі 2 лицьові петлі, перша і друга. І тепер 2 петлі разом із нахилом праворуч. Ось таким чином. Тепер накид 7 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі накид, 2 петлі разом із нахилом ліворуч. І остання лицьова петля. Все, ми пров'язали з вами повний рапорт, який повторюємо до кінця ряду, закінчуємо неповним рапортом і наприкінці обов'язково не забудьте зробити накид. І потім 28 ряд пров'язуємо просто лицьовими петлями самостійно. 29 ряд візерунка, перезнімаємо маркер початку ряду і починаємо в'язати наступним чином. Неповний рапорт. Робимо накид і 2 петлі, зараз поправлю ниточку, і 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Це неповний рапорт, і зараз починаємо в'язати повний рапорт. 3 лицьові петлі, 1, 2, 3. Далі 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид. Тепер 9 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. І 2 петлі разом із нахилом ліворуч.
Все, рапорт пров'язали і далі його повторюємо знову. 3 лицьові петлі, 1, 2, 3, 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид, 9 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, накид і 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Все, повторюємо цей 29 ряд до кінця, пров'язуємо і 30 ряд пров'язуємо самостійно просто лицьовими петлями. 31 ряд візерунка. Переміщуємо маркер початку ряду і в'яжемо наступним чином. Спочатку лицьова петля, далі накид. Тепер нам необхідно перемістити петелечку цю ліворуч. Для того, щоб в нас не порушився візерунок, ми зараз будемо ці петлі пров'язувати разом. І так, зараз пров'язуємо 2 петлі разом із нахилом ліворуч. Тепер лицьова петля і далі 2 петлі разом із нахилом праворуч. Далі накид і тепер 11 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І закінчується цей рапорт накидом. Цю петлю ми переміщуємо. І так будемо робити на протязі всього ряду. Все, оце ми пров'язали один рапорт. Далі продовжуємо другий рапорт в'язати. Починається він з 2 петель разом із нахилом ліворуч, 1 лицьова петля, далі 2 петлі разом із нахилом праворуч, накид, 11 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Далі робимо накид і в нас рапорт пров'язано. Останню петлю переміщуємо. Так, ми почали з самого першого неповного рапорта переміщувати петлю, і так робимо до самого кінця. Пров'язуємо цей 31 ряд і 32 парний ряд, в'яжемо весь лицьовими петлями самостійно. 33 останній непарний ряд нашої кокетки, і в цьому ряді ми останній раз будемо додавати петлі для розширення цієї кокетки. І так, як ми його пров'язуємо? Маркер початку ряду пересняли, перші 2 петлі неповного рапорту пров'язали лицьовими петлями. І далі в нас, бачите, тут трикутничок от сходиться. Зараз ми будемо пров'язувати 3 петлі разом з центральною петлею посередині. Спочатку ми робимо накид, знімаємо перші 2 петлі, третю пров'язуємо і зняті петлі перекидаємо через пров'язану петлю і робимо ще один накид. Це 2 накиди в нас компенсували ці 3 петлі пров'язані разом. А тут на оцих лицьових петлях, на цьому трикутничку, ми будемо додавати. І так, спочатку пров'язуємо 4 лицьові петлі, 1, 2, 3, 4. І робимо накид, завдяки якому ми розширюємо кількість петель.
Далі в'яжемо 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5 і робимо другий накид, який для розширення кількості петель. І дов'язуємо 2, 3, 4 лицьові петлі до кінця ряду. До кінця рапорту. Все, ми один рапорт з вами зв'язали. Зараз ще раз його пров'яжемо і далі будете в'язати самостійно. І так, накид, 3 петлі разом з центральною петлею посередині. Знову накид, 4 лицьові, 1, 2, 3, 4. Накид для збільшення петель. 5 тепер лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Другий накид для збільшення петель і 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4. Все, повторюємо цей рапорт до кінця 33-го ряду, а 34-й парний ряд пров'язуємо лицьовими петлями, окрім оцих накидів, де в нас на цьому трикутничку, окрім оцих двох накидів. Ці два накиди пров'язуємо з хрещеними лицьовими. Знову отут з хрещеними лицьовими. А ті накиди, які навколо петлі, 3 петель разом, що ми пров'язували, ті звичайними лицьовими петлями пров'язуємо. Все, дов'язуємо 33 і 34 ряди кокетки, і кокетка з візерунком у нас буде зв'язана. І так, ми з вами пров'язали 34 ряди нашого ажурного візерунку і, відповідно, нашої кокетки. І на цьому етапі кокетка в нас закінчена. І тепер ми беремо в роботу основну пряжу, ось цю з ефектом фламе, ниточку з паєткою. За бажанням, хто бажає, залишає, хто не бажає, можна в'язати тільки із цієї пряжі. Я вирішила залишити і буду міксувати теж цю основну пряжу і ось цю тоненьку ниточку з паєткою на тенселі. І так, доєднуємо основну нитку, прибираємо ту ниточку, з якою ми попередньо в'язали бавовну, і починаємо в'язання з початку ряду. І тепер ми будемо в'язати просто лицьовими петлями. І по ходу в'язання цього першого ряду ми прибираємо ось ці маркери, які відокремлювали кожен рапорт візерунка. І так, просто доходимо до маркера, прибираємо і далі просуваємось просто лицьовими петлями в цьому ряді. І таким чином в'яжемо по колу, прибираючи всі маркери і вводячи основну нитку в роботу. Ось наступний маркер. І так далі. Все, дов'язуємо цей перший ряд основною ниткою до кінця. Ми пров'язали з вами перший настановний ряд, коли ввели основну нитку до роботи. І в другому настановному ряді нам тепер необхідно розподілити петлі на петлі рукавів, переда, спинки і петлі регланних ліній. І от коли ми зараз будемо це робити, то слід врахувати наступний нюанс. Для того, щоб у нас виріб красиво розташовувався і рукави розташовувались симетрично стосовно нашого візерунку, ми в цьому ряді трішечки змістимо початок ряду. Кожен розмір буде зміщувати на свою кількість петель. Зараз я розповім принцип, за яким ми з вами будемо це зміщувати. Ось тут, оціми двома маркерами, я відокремила
якби відцентрувала 2 повних рапорти. Почала я, для того, щоб центр був в нас зрозумілий, я почала від цієї центральної петлі, яку ми з вами пров'язували 3 петлі разом. Ось я перед нею поставила маркер, і ось після неї я поставила наступний маркер, і тут між цими маркерами в мене рівно 2 повних рапорти, тобто 36 петель. В нас завдяки останнім додаванням знов збільшився рапорт, і він в нас становив 18 петель. І ось в мене між маркерами оціми 2 повних рапорти. Тобто спочатку ми всі прибираємо маркер початку ряду і пров'язуємо ці 3 петельки до першого маркеру, щоб потім нам не плутатись. Це все ми робимо однаково. От пров'язали до першого маркеру. І ось тепер нам потрібно відцентрувати петлі рукава і петлі першої і другої регланної лінії. І так, як ми будемо це робити? Ми всі пам'ятаємо, що тут у нас 36 петель. Петлі рукава для розміру XSS складатимуть 24 петлі. Плюс 2 петлі першої регланної лінії, це 26 вже петель, і плюс 2 петлі другої регланної лінії, це 28 петель. Нам потрібно від 36 відняти 28, і в нас виходить 8 петель. Розподілити їх потрібно на 2 частини, тобто по 4 петлі ми забираємо з цього відрізку. Тобто розмір XSS пров'язує, прибирає оцей маркер і пров'язує ще 4 лицьові петлі. І ось тут буде перший маркер початку ряду, і він же буде відокремлювати 2 петлі першої регланної лінії. Тобто, ви зрозуміли, розмір XSS пров'язує 4 петлі і встановлює маркер початку ряду. Тепер розказую для наступного розміру M. Кількість петель рукава для розміру ML складатиме 28 петель. Плюс 2 петлі однієї регланної лінії, це вже 30 петель, і 2 петлі другої регланної лінії, це 32 петлі. 36 мінус 32 виходить залишок 4 петлі. На 2 сторони це по 2 петлі. Тобто розмір ML пров'язує всього 2 петлі і встановлює маркер початку ряду. Ви зрозуміли, да? Розмір S пров'язує 4 петлі і встановлює маркер початку ряду, а розмір ML пров'язує 2 петлі і встановлює маркер початку ряду. І тепер стосовно третього розміру, кількість петель на розмір саме великий, кількість петель рукава становитиме 32 петлі, плюс 2 петлі регланної лінії першої це 34, плюс 2 петлі регланної лінії другої це 36. Тут нам не потрібно більше нічого в'язати, у нас всього 36 петель, то більший розмір просто встановлює маркер початку ряду і звідси починає в'язання регланних ліній. І так, ось у нас маркер початку ряду. І тут у нас буде перша регланна лінія, яка буде складатись із 2 петель. Ми пров'язуємо 2 петлі лицьовими, це петлі регланної лінії, і відокремлюємо її маркером. Кількість петель для регланних ліній для всіх розмірів однакова. І далі в нас ідуть петлі рукава. Ми пров'язуємо лицьовими петлями. Розмір XSS пров'язує 24 петлі лицьові. Розмір ML пров'язує 28 лицьових петель. І розмір XL2XL пров'язує 32 лицьові петлі. І так, пров'язуємо необхідну кількість лицьових петель першого рукава.
Так, ось я пров'язала необхідну для мене кількість петель. Далі надягаю маркер і пров'язую 2 лицьові петлі другої регланної лінії. І теж відокремлюю ці 2 петлі маркером. Ось так з 2 сторін у нас розташовується друга регланна лінія. Так, далі ми переходимо на петлі спинки. І кількість петель спинки має бути наступною. Розмір XS, саме маленький, пров'язує 80 лицьових петель. Розмір ML пров'язує 85 лицьових петель. І розмір XL2XL пров'язує 90 лицьових петель. Все, в'яжемо необхідну кількість петель. Так, пров'язали петлі спинки, надягаємо маркер і в'яжемо 2 петлі третьої регланної лінії. Одна і друга. Знов надягаємо маркер, таким самим відокремлюючи ці 2 петлі. Тепер пров'язуємо відповідно до кожного розміру 24-28-32 петлі рукава. Тобто 24 петлі менший розмір, 28 петель середній розмір і 32 петлі великий розмір. Пров'язуємо наступну кількість петель рукава. Пров'язали, надягаємо маркер і пров'язуємо 2 лицьові петлі четвертої останньої регланної лінії. І знову надягаємо маркер. Таким самим чином ми відокремили ці 2 петлі. І все, в нас залишаються тільки петлі переда. Кількість петель переда така ж сама, як і кількість петель спинки. Для меншого розміру це 80 петель, для середнього 85 і для більшого розміру 90 петель. Дов'язуємо ці петлі переда до кінця, до маркера початку ряда. Так, другий ряд пров'язали, петлі всі розподілили. І тепер з наступного ряду ми почнемо робити додавання як зі сторони рукавів, так і зі сторони переда і спинки завдяки прибавкам, завдяки додаванням. І так, ось у нас початок ряду, і саме перед маркером початку ряду ми робимо перше додавання із протяжки. І з нахилом праворуч будемо робити так. Зараз це у нас доєднювалась ниточка, це кінчик. Треба її прибрати. Ось вона протяжка. Піднімаємо. Ось таким чином надягаємо на ліву спицю і за передню стінку з хрещеною лицьовою петлею робимо перше додавання. Додавання робимо з обох сторін регланних ліній. Так, перше додавання зробили. 2 петлі регланної лінії просто пров'язуємо лицьовими, перекидаємо маркер, а з другої сторони маркера робимо додавання і з нахилом ліворуч надягаємо на ліву спицю тільки іншою стороною, і тепер за задню стінку лицьовою схрещеною робимо додавання. Все, тепер пров'язуємо лицьовими петлями всі петлі рукава до першого маркера другої регланної лінії. Ось ми дійшли до маркера. Перед маркером робимо додавання із нахилом праворуч, ось таким чином за передню стінку підтягнули. Далі 2 петлі регланної лінії, а після другого маркеру додавання із нахилом ліворуч. Ось таким чином. Все, ми зараз перейшли вже на петлі спинки і пров'язуємо їх лицьовими петлями аж до першого маркеру третьої регланної лінії. Дійшли до третьої регланної лінії, перед маркером робимо додавання з нахилом праворуч за передню стінку. Маркер, 2 петлі регланної лінії, маркер і після маркеру додавання із нахилом ліворуч за задню стінку. Все. Далі пров'язуємо всі петлі рукава до наступного маркера, який відокремлює четверту регланну лінію. Дійшли. І так само перед маркером додавання з нахилом праворуч за передню стінку, 2 петлі регланної лінії
і після маркеру додавання із нахилом ліворуч за задню стінку. Все. Ми з вами перейшли на петлі переда і дов'язуємо їх до кінця, до маркера початку ряда. І так, непарний ряд із додаваннями ми з вами пров'язали, а парні ряди будемо в'язати без додавань. І ті прибавки, які ми з вами робили, теж просто в'язати лицьовими петлями. Ось перед маркером початку ряду в нас була перша прибавка, ми її пров'язуємо лицьовою петлею і починаємо в'язати парний ряд просто по колу лицьовими петлями, без всяких додавань. Ось таким чином. Все, дов'язуємо цей парний ряд до кінця по колу лицьовими. Зіск почала. Продовжуємо. І так, ми пров'язали з вами один ряд із додаваннями, другий ряд без додавань. І тепер повторюємо ці два ряди, збільшуючи нашу кокетку. Тобто ми всі непарні ряди в'яжемо з додаваннями. Додавання робимо перед першим маркером з нахилом праворуч, після другого маркеру регланної лінії із нахилом ліворуч. Додавання робимо вздовж всіх 4 регланних ліній. Таким чином в нас буде збільшуватись кількість петель переду, спинки і рукавів. Скільки таких рядів для кожного розміру необхідно пров'язати, я скажу вам трішечки пізніше. А зараз продовжуємо в'язання в цьому ж самому ритмі. Непарні ряди з додаваннями, парні ряди без додавань по колу просто лицьовими петлями. Все, продовжуємо в'язати. Так, дівчата, зараз інформація для тих, хто в'яже саме маленький розмір XSS. Вам необхідно пров'язати від тих пір, як ми почали робити додавання вздовж регланних ліній, всього 20 рядів. Тобто 10 рядів з додаваннями і 10 парних рядів, які ми пров'язуємо просто по колу. Всього 20 рядів. І кількість петель по колу в нас збільшилась наступним чином. В рукавах в нас тепер по 44 петлі, а по переду і по спинці в нас тепер по 100 петель. І в сантиметрах ось ця лінія реглану, тобто від в'язання, кінця в'язання до горловини, в нас становить 18 см, а від початку в'язання в нас ця лінія становить 20. От якщо почати прямо від початку горловини і до кінця, як ми з вами зараз дов'язали, 20 см. Тобто ви вже зупиняєтесь і переходите на новий етап, а інші розміри ще продовжують далі в'язати. Розмір ML в'яже 26 рядів від того моменту, коли ми починаємо робити додавання. 26 рядів, тобто 13 рядів з додаваннями, 13 рядів парних без додавань, які ми пров'язуємо. І довжина кокетки в нас виходить, якщо міряти від горловини, від резинки, то 22 см, а якщо від самого початку міряти, то 24 см. І кількість петель складає в рукавах 54 петлі, і попереду, і по спинці по 111 петель. На цьому етапі розмір ML в'язання кокетки закінчує і переходить до другого етапу, а великий розмір продовжує в'язати. І останній розмір XL, XXL, повинні ви пров'язати 32 ряди від початку, коли ми почали додавання робити, 32 ряди, тобто 16 рядів
з додаваннями і 16 парних рядів без додавань. І довжина вашої кокетки має становитиме 24 см від горловини, а якщо від самого початку, то 26 см. Все, кокетка у всіх розмірів зв'язана, можемо переходити до наступного етапу. А ще не сказала по кількості петель. Кількість петель для цього розміру має становитиме для рукавів по 64 петлі і для переда і спинки по 122 петлі. І так, коли кокетка в нас вже буде зв'язана і необхідні додавання зроблені, ми приступаємо до наступного етапу. Будемо відокремлювати петлі рукавів від тіла з нашого топа і будемо в'язати азіатський росток. Спочатку прибираємо маркер початку ряду і увага, що ми робимо з вами з петлями регланних ліній. Так як в нас кожна регланна лінія складається з двох петель, ми одну петлю будемо додавати до петель переда, а з наступної сторони до петель спинки. Ось таким чином я пров'язала до петель переда, а цю петлю будемо додавати до петель рукава. І тепер нам необхідно петлі рукава перезняти на окрему нитку або окрему волосінь, те, що у вас є. І так, я перезнімаю спочатку ось цю одну петлю регланної лінії, прибираю маркер, він нам вже не потрібен. І перезнімаю всю решту петель рукава на додаткові спиці, або нитку, або волосінь. Дійшли до другої регланної лінії, прибираємо маркер, перезнімаємо ще одну петлю регланної лінії до петель рукавів і фіксуємо ці петлі. Щоб вони в нас були відокремлені від решти петель. Все, петлі першого рукава ми з вами зняли. І тепер, увага, у нас робоча нитка залишилась на петлях, на останній петлі переда, а нам потрібно перенести її до петель спинки. Тому ми відрізаємо її, далі пропускаємо петлі рукава і доєднуємо до першої петлі спинки. Далі ось цю першу петлю, яка в нас залишилась від петель регланної лінії, ми пров'язуємо один раз лицьовою петлею для того, щоб закріпити нашу ниточку. Зараз притримую кінчик. Ось таким чином знімаємо маркер, він нам вже не потрібен. І тепер пров'язуємо всі петлі спинки до наступної регланної лінії лицьовими петлями. Дов'язала до наступної регланної лінії, прибираю маркер, пров'язую ще одну петлю регланної лінії. І тепер петлі другого рукава теж перезнімаю на додаткову нитку або спиці. Спочатку йде перша петля, це від регланної лінії, а далі вже петлі рукава перезнімаємо. Дійшли до четвертої регланної лінії, прибираємо маркер і одну петлю переносимо до петель рукава. Все, і так само закріплюємо їх, як і петлі першого рукава. Так, ось у нас петлі другого рукава. І так,
Ми на петлі переду тепер не переходимо, залишаємось на петлях спинки і будемо в'язати зворотніми рядами азіатський росток. Розгортаємось на виворітний ряд. Знімаємо першу кромкову петлю. Так ми будемо робити завжди. На початку ряду знімати, наприкінці ряду пров'язувати виворотною петлею, незалежно від того, чи ми у виворотному ряді, чи ми в лицьовому ряді. І тепер виворотними петлями в'яжемо всі петлі спинки до самого кінця. Ось я дов'язую вже цей ряд до кінця. І от останню петлю кромкову теж пров'язую виворотною петлею. І підтягнути треба ниточку, кінчик. Так, це ми з вами вже 2 ряди пров'язали: лицьовий і виворотний ряд, тільки спинки. І тепер продовжуємо так в'язати зворотніми рядами, лицьовими і виворітними, до тих пір, поки розмір XSS не пров'яже 3-3,5 см азіатського ростка, розмір ML поки не пров'яже 4-4,5 см, і розмір XL2XL поки не пров'яже 5-5,5 см азіатського ростка. Тобто в нас спинка повинна бути більше переду, відповідно на стільки сантиметрів, які я вам зараз щойно назвала. Все, в'яжемо самостійно в лицьових рядах лицьовими петлями, в виворотних рядах виворотними петлями. Продовжуємо. Так, азіатський росток зв'язаний, ось таким чином він виглядає. І для самого маленького розміру достатньо буде пров'язати 6 рядів, для середнього розміру 8 рядів і для великого розміру 10 рядів. І тепер ми з вами будемо переходити на кругове в'язання і з'єднувати між собою петлі спинки і петлі попереду за допомогою петель підрізів. Для цього ми починаємо в'язання із петель спинки, в'яжемо лицьовими петлями їх повністю до самого кінця. І тепер останню петлю ми вже не виворотною будемо пров'язувати, а лицьовою петлею, і будемо з'єднувати петлі спинки з петлями переда. Все, дов'язуємо цей лицьовий ряд до кінця. Ось я вже дов'язую до кінця. І ось цю останню петлю теж пров'язуємо лицьовою петлею. І тепер необхідно з'єднати петлі спинки з петлями переду за допомогою петель підрізів. Петлі підрізів будемо формувати за допомогою ось таких повітряних петель. Ось таким чином завертаємо ниточку, надягаємо на праву спицю і ось так підтягуємо. Потім знову робимо ось таку петельку, надягаємо на спицю і підтягуємо. Ще раз петельку надягнули, підтягнули. І таким чином кількість петель підрізів повинна бути в самого маленького розміру всього 4 петлі, у середнього розміру 5 петель і у більшого розміру 6 петель. І коли всі петлі підрізів будуть набрані, беремо в роботу спицю, на якій розташовуються наші петлі переда, пров'язуємо спочатку першу петлю, яка в нас відійшла від регланної лінії, прибираємо вже цей зайвий маркер і в'яжемо лицьовими петлями далі всі петлі переда до другого рукава. Пров'язуємо і просуваємось. Так, я пров'язала петлі переду, дійшли до другого рукава. І тепер робимо таку ж саму кількість петель підрізів, 4, 5, 6 відповідно до кожного розміру.
Утворюємо таку повітряну петлю, надягаємо на спицю і підтягуємо. Знову утворюємо петельку, надягаємо і підтягуємо. І ту кількість петель, яка вам потрібна. І тепер, коли необхідна кількість повітряних петель набрана, надягаємо маркер початку ряду, і звідси в нас буде починатись і закінчуватись новий ряд. І тепер переходимо на другий ряд, в якому ми з вами будемо пров'язувати ось ці петлі підрізів. І так, спочатку пров'язуємо лицьовими петлями всі петлі спинки до рукава, там, де ми набирали перші петлі підрізів. Так, ось ми дійшли до петель підрізів. І тепер будемо пров'язувати їх ось таким чином, підхоплюючи за передню стінку лицевими петлями. Вони в нас трішечки затягнуті, і в цьому ряді треба трішечки постаратись, а потім вже все буде добре. Отак підхопили і пров'язали першу петлю ось таким чином за передні стінки. Так, другу і так далі. Трішечки послаблюємо і пров'язуємо. І так всі петлі. Так, пров'язали, далі переходимо на петлі переда і пров'язуємо їх всі лицьовими петлями до наступного рукава. Так, дійшли до петель підрізів під другим рукавом і пров'язуємо їх так само за передню стінку, трішечки відтягуємо і пров'язуємо лицьовими петлями і підтягуємо. Так, відтягнули, щоб підхопити зручно було. І так, ту кількість петель, яка в нас набрана. Пров'язуємо. І так, пров'язали петлі підрізів під другим рукавом, дійшли ось до кінця ряду. І тепер перезнімаємо маркер і далі починаємо просто в'язати по колу необхідну довжину виробу. Приміряєте на себе, хтось, може, хоче вкорочений топ зробити, хтось хоче середньої довжини, хтось подовжений. Чому зручно в'язати вироби зверху? Тому що дуже зручно вдягати і приміряти в процесі в'язання. Все, тут далі показувати нічого, в'яжемо просто лицьовими петлями бажану довжину виробу. І зустрінемось тоді, коли будемо обробляти низ. А зараз просто в'яжемо по колу лицьовими петлями. І так, я пров'язала необхідну мені довжину виробу. В моєму випадку я пров'язала 100 рядів, ось я їх помічала маркерами 20, 20, 20, 20 і 20. Я пров'язала 100 рядів, мені довжина подобається, а ви в цьому якраз на цьому етапі можете регулювати довжину за вашими бажаннями і за вашими потребами. І тепер будемо приступати до в'язання резинки. Тепер нитку із бавовною фламе вже можна відрізати і доєднуємо сюди ниточку звичайної бавовни, з якою ми в'язали кокетку. Доєднуємо ниточку і починаємо в'язати резинку 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею. І так, перша лицьова йде ось таким чином схрещена, виворотна звичайна. Знову лицьова ось таким чином схрещена, виворотна звичайна. І таким чином в'яжемо до кінця ряду резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею.
І так, коли ми дов'яжемо цей ряд до кінця, далі переходимо на наступний ряд і повторюємо все те ж саме. І таким чином необхідно пров'язати 10 рядів резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею, або регулюйте нижній манжет за вашим бажанням. Можете зробити цю резинку довшою, можете трішки коротшою. Все, продовжуємо в'язати самостійно. Резинка зв'язана, необхідна кількість рядів у мене пров'язана, і можна переходити до закриття петель. Закривати петлі будемо еластичним способом через накид. Прибираємо вже маркер початку ряду, він нам не потрібен, і починаємо закривати. На протязі всього закриття ми петлі лицьові так і будемо з вами пров'язувати схрещеними петлями. І так, першу петлю пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею. Далі в нас іде наступна петля, в нас іде виворітна. І перед виворітною петлею ми робимо накид ось таким чином від себе. Тепер пров'язуємо виворотну петлю і перекидуємо через неї накид і попередню лицьову петлю. І підтягуємо. Далі в нас за візерунком іде лицьова петля. Тепер ми накид робимо на себе, ось таким чином, і прив'язуємо лицьову петлю схрещеною петлею. І так само перекидуємо накид через цю петлю і попередню петлю. Підтягнули. І тепер все повторюємо. Перед виворотною петлею накид від себе, виворітна петля, перекинули накид і перекинули попередню петлю. Перед лицьовою петлею накид на себе, прив'язали лицьову петлю схрещеною, перекинули через неї накид, а потім перекинули наступну попередню петлю. І так продовжуємо. Накид від себе, виворітна, перекинули і ще раз перекинули. Далі перед лицьовою накид на себе, лицьова схрещена, перекинули спочатку накид і потім попередню петлю. І так продовжуємо закривати всі петлі до самого кінця ряду. Так, от я закрила вже всі петлі, на спиці залишилась остання петля. Тепер потрібно обрізати робочу нитку і з'єднати наші края один з одним, початок з кінцем. Для цього трішечки витягуємо цю петельку, щоб вона не розпустилась. Беремо гачок в руки і вводимо із зворотньої сторони от в цю першу петельку лицьову, з якої ми починали, під обидві стіночки. Ось таким чином. Ввели гачок. Зараз у мене тут зайва петелечка потрапила. Ось таким чином. І тепер цю петлю, яку ми трішечки витягли, перетягуємо на зворотній бік. І тепер ось таким вузликом, зараз, щоб не перекручена була петля, ось таким вузликом протягуємо ниточку і закріплюємо цю петельку. Все, ми з'єднали з вами, охайно рівненько в нас вийшло. Тепер розгортаємо виріб на виворотний бік. І тепер потрібно ще тут разочок закріпити ось таким чином петельку і теж витягуємо ниточку і закріплюємо. І тепер ховаємо цей кінчик ось тут от в косички цієї, з якої резиночка в нас зв'язана. Ось так протягуємо кожну петельку, ниточку через кожну петельку до кінця. Вибачте, тут песик в мене кашлянув. Так, ще трішечки. Все, і тепер можна відрізати кінчик ниточки, і у нас тут дуже красиво і охайно
все вийшло. Приступаємо до в'язання рукава. Для цього необхідно із додаткової нитки волосині або в спиць перенести відкриті петлі вже на робочі спиці номер 4 довжиною 40 см. Кількість петель для кожного розміру має бути наступною. Для самого маленького розміру повинно бути тут 48 петель, для середнього розміру 58 петель і для самого великого розміру 68 петель. І тепер нам з вами необхідно підняти ті петлі, яких у нас не вистачає, з проміжку, який у нас утворився між двома спицями. Ось на протязі всього оцього проміжку ми будемо піднімати рівномірно наступну кількість петель. Самий маленький розмір буде піднімати 10 петель. Середній розмір буде піднімати теж 10 петель. А самий великий розмір буде піднімати 15 петель із цього проміжку. Але перш ніж почати піднімати, нам необхідно з вами визначитись, де в нас буде початок і кінець ряду. І так, ось цей проміжок у нас утворився завдяки тому, що ми з вами в'язали азіатський росток, це по спинці. Так, а ось цей проміжок у нас іде попереду. А ось ці середні петлі, от вони прямо рівно так ідуть, рівномірно, це в нас петлі підрізів. Так от, візуально, десь посередині петель підрізів потрібно поставити маркер. Ось таким чином у мене петлі підрізів, і отут от десь посередині мені потрібно поставити маркер для того, щоб орієнтуватись, де в нас буде потім початок і кінець ряду. Тобто ми на праву спицю будемо піднімати петлі до маркеру, а на ліву спицю будемо піднімати петлі з цієї сторони теж до маркеру. Але загалом загальна кількість петель повинна бути така, яку я вам назвала: 10, 10 і 12. І так, починаємо піднімати. Піднімати будемо просто із ось цих от петельок, із кромкових. І так, піднімаємо так, щоб якомога менше дірочок ось тут утворювались. Ось там я, наприклад, підняла одну петельку, далі дивлюсь, де мені зручніше от підняти другу. Можна отак подвійно захопити, щоб не було дірочок. Далі тут вже у нас починаються петлі підрізів. Тут дірочок не має бути, бо петлі щільні. Ну і тут з цього боку я ще одну петлю підніму. Все. І тепер буду піднімати на ліву спицю. І ви теж рівномірно піднімаєте, але щоб загальна кількість петель була такою, яку я вам назвала. Можна допомагати ось так другою спицею. Все, і таким чином піднімаємо до маркера. Я підняла, ось біля маркера в мене зійшлись спиці. І тепер доєднуємо нашу основну нитку, тобто бавовну, хто в'яже з такої ж ниточки, як у мене, бавовну з ефектом фламе плюс паєтка. Доєднуємо. І трішечки можна залишити ось такий кінчик, для того, якщо раптом у вас десь буде розтягнена петелька, щоб підтягнути потім за допомогою голки з широким вушком або гачка. І тепер починаємо пров'язувати ці петлі лицьовими. Це в нас буде перший круговий ряд. Там, де петелька щільна, ось така, пров'язуємо її звичайною петлею. А там, де в нас буде розтягнута, ту петлю можна пров'язати схрещеною. От, наприклад, ось цю можна мені пров'язати схрещеною. Тобто я поверну ось таким чином і за задню стіночку пров'язу схрещеною. І тепер, бачите, ніяких дірочок у мене не утворилось. Цю я теж пров'яжу ось таким чином схрещеною.
Цю можна теж розгорнути і пров'язати схрещеною петлею. Ви дивитесь, як у вас розташовані петельки, як вони просяться, щоб їх пров'язали. Бачите, ось дуже щільненько пров'язуються, ніяких дірочок не утворюється. І таким чином спочатку пров'язуємо ті петлі, які ми з вами підняли, підтягнули. І далі переходимо просто на петлі рукава і в'яжемо звичайними лицьовими петлями до наступної половини, там, де ми теж піднімали петлі. Будемо їх пров'язувати. Пров'язуємо. І ось я дійшла до петель з другої сторони. І так само будемо пров'язувати їх лицьовими схрещеними. Мені зручніше ось так перегорнути і пров'язати. І підтягуємо. І так до маркера. Так, все. Пров'язала. Тепер оцей маркер можна вже зняти і надіти постійний маркер, який буде відокремлювати початок і кінець ряду. Оцю нитку, яку ми з вами залишали, можна її перегорнути на зворотній бік, щоб вона не заважала тут в лицьовому ряді. І далі починаємо просто в'язати по колу лицьовими петлями. І так, ретельно перерахуйте петельки на цьому етапі. В розмірі XS у вас їх повинно бути 58 петель, в розмірі ML 68 петель, а в розмірі XL 2XL 80 петель. І тепер просто в'яжемо по колу до того ряду, в якому ми з вами будемо робити скорочення петель. І так, кількість рядів для кожного розміру буде різна. Уважно слухайте, скільки потрібно пров'язати кругових рядів для кожного розміру. Для розміру XSS всього необхідно буде скоротити 4 петлі. Тобто ми з вами будемо робити скорочення в 10 ряді і 20 ряді, всього двічі. Тобто ви зараз, перший ряд ми пров'язали, от зараз перейшли на другий ряд, ви зараз в'яжете всього 10 рядів. Тобто перший пров'язаний, зараз другий, там третій, четвертий і так далі. Всього в'яжемо 9 рядів, а в 10-му будемо робити скорочення. Для розміру ML необхідно буде скоротити всього 6 петель. Тому перше скорочення ми будемо робити в 6 ряді, друге скорочення ми будемо робити в 12 ряді, і третє скорочення ми будемо робити в 18 ряді. Тобто зараз ви в'яжете 5 кругових рядів, в 6-му будемо робити скорочення. А для розміру XL 2XL необхідно буде скоротити 8 петель. Я ще не сказала, що в кожному ряді ми по 2 петлі будемо скорочувати. Тобто, раз нам потрібно скоротити 8 петель, то нам необхідно це зробити 4 рази. Тому ми будемо скорочувати петлі в 5 ряді, в 10 ряді, в 15 ряді і в 20 ряді. Тобто зараз в'яжете всього 4 кругових ряди, в 5 ряді будемо робити скорочення. І так, кожен розмір в'яже свою кількість рядів і зустрічаємось в тому ряді, де будемо робити скорочення. І так, кожен розмір дійшов до того ряду, в якому потрібно робити скорочення. Скорочення робимо наступним чином: з однієї сторони маркера і з другої сторони маркера. І так, перекидаємо маркер. Тепер першу петлю після маркеру пров'язуємо лицьовою петлею, а далі 2 петлі разом із нахилом праворуч. В мене петлі розгорнуті правильно, ось таким чином, і я їх ось так за оці передні стіночки пров'язую 2 петлі разом. Підтягнули і далі в'яжемо весь цей ряд лицьовими петлями, не дов'язуючи до маркера останніх 3 петель. Ось я дійшла, у мене не дов'язаних 3 петельки. Ось ці перші 2 петлі мені потрібно розгорнути ось таким чином
і пров'язати за задні стінки разом із нахилом ліворуч. Підтягнули і останню петлю перед маркером пров'язуємо лицьовою петлею. Все, ми в цьому ряді скоротили 2 петлі з одного боку і 2 петлі з іншого боку. Тобто 2 на початку ряду, 2 наприкінці ряду. Центральні 2 петлі завжди в'яжуться лицьовими петлями. І таким чином ви в'яжете всього 20 рядів рукава від самого початку, тобто від самого першого кругового ряду, в якому ми пров'язували петельки, які підняли. Всього необхідно, щоб було пров'язано 20 кругових рядів. І так, розмір XSS робить ще одне скорочення в 20 ряді. Розмір ML робить ще 2 скорочення, один в 12 ряді, один у 18 ряді. І 19-20 дов'язую без скорочень. А розмір XL, 2XL робить ще 3 скорочення в 15 ряді, вибачте, в 10 ряді, в 15 ряді і в 20 ряді. І наприкінці для кожного розміру повинна бути кількість петель в рукаві. Для самого маленького 54 петлі, для середнього 62 петлі і для великого розміру 72 петлі. Все, дов'язуємо цей рукав і потім зустрінемось, коли будемо переходити на в'язання резинки. Пров'язали 20 рядів рукава і залишилось пров'язати тільки резиночку. Я відрізала вже нитку із пряжею бавовна з ефектом фламе. Ось я відрізала. А нитку з паєткою так і залишаю. І просто до неї доєднюю вже ниточку, з якою ми в'язали кокетку. Це просто бавовну, де в 3 складання. Ось таким чином. Спиці ми не змінюємо, так як і в горловині. І продовжуємо в'язати на цих же самих спицях номер 4 резинку 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею. І так, перша петля у нас лицьова схрещена. В моєму випадку в мене петлі розташовані так, що я за задню стінку пров'язую ось таким чином. А друга виворітна звичайна. Знову лицьова схрещена, виворітна звичайна. Лицьова схрещена, виворітна. Лицьова схрещена, виворітна. І таким чином дов'язуємо до кінця ряду. І так, перший ряд пров'язаний, і тепер по колу в'яжемо все так само. Лицьова схрещена, виворітна. Так, і таким чином необхідно пров'язати всього від самого початку в'язання резинки всього 10 рядів. Або коригуйте довжину цього манжета за своїм бажанням. І так, ті, хто в'яжуть так, як я, в'яжемо 10 рядів резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею. Все, 10 рядів резинкою 1 на 1 зі схрещеною лицьовою петлею пров'язано. Маркер прибираємо, він нам зараз не потрібен, і ми приступаємо з вами до закриття петель. Закривати петлі будемо еластичним способом через накид. І так, тут важливо зауважити, що лицьові петлі при закритті ми теж будемо пров'язувати схрещеними петлями. Тобто першу петлю ми пров'язуємо схрещеною петлею, і тепер далі в нас іде виворітна петля. Тому ми спочатку робимо накид ось таким чином від себе, далі пров'язуємо виворотну петлю, тепер перекидаємо накид через пров'язану петлю і перекидаємо попередню лицьову петлю теж через пров'язану. Ось таким чином. Далі в нас за візерунком іде лицьова петля, тому ми накид тепер робимо на себе ось таким чином.
Далі пров'язуємо лицьову схрещену, перекидуємо через неї накид, підтягуємо петельку і перекидуємо попередню петлю. І підтягуємо ось таким чином. Далі знову у нас іде виворітна петля, тому ми робимо накид від себе, пров'язуємо виворотну, перекидаємо накид і перекидаємо попередню петлю. Знову лицьова петля, накид на себе, лицьова схрещена, перекинули накид і перекинули попередню петлю. І так просуваємось вздовж всіх петель. Ось таким чином у нас вже формується наше еластичне закриття. Тобто перед виворотною петлею ми робимо накид від себе, а перед лицьовою петлею ми робимо накид на себе. Все, продовжуємо закривати петлі до кінця ряду. Так, закінчили. Тепер можна обрізати кінчик ниточки. І зараз я покажу, як ми з'єднаємо наші обидва края. І так, трішечки витягнемо цю останню петельку, приберемо спиці, вони нам вже не потрібні. І тепер беремо гачок, і необхідно із зворотньої сторони ввести гачок під обидві стіночки, от першої петельки, з якої ми з вами тільки починали закриття. І тепер цю петлю вивести на зворотній бік, ось таким чином відтягнути. Тепер закріпити ось таким чином цю петелечку. Все, ми з вами з'єднали наш край. І тепер зі зворотньої сторони ще один раз закріпимо ось таким вузликом. Тут трішечки паєтки заважають, можна або зрізати, або так обережно протягнути їх. Так, підтягнули. І тепер ховаємо цю ниточку ось тут, в косичках нашої резинки. Скрізь кожну ось так петелечку протягуємо. Розслоїлась трішки ниточка. Так. І от знову наступну ввели гачок і протягнули. Все, ось таким чином ми з вами заховали ниточку, решту можна обрізати, і тут зовсім з цього боку непомітно. Все, ми з вами зв'язали один рукав, ось таким чином він виглядає. Другий рукав в'яжемо абсолютно аналогічно першому. Все, два рукави зв'язали, вони готові, ось так красиво виглядає наше закриття. І залишилось у нас тільки провести ВТО і носити виріб із задоволенням. Все, всім, кому сподобався такий майстер-клас і дана модель футболочки, буду вдячна за вподобайки. Ті, хто не підписаний на мій канал, запрошую підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових майстер-класів, нових відеооглядів або нових презентацій. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей!